свідання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиць, що то плакат моєї країни, що чекає на транс. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт. Мене питає, ти за Львова? І ні, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Прищатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти Мася не про. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгосп не каже все пучком. І кожен день розпочинається гімно. І сорочина біла, і мова золоїна на усі. Добрий вечір, Україна! Як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солоїна. Так, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Прищати, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не про. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це навпроти Європи. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Прищатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не про.